Я запрошую до свого пана Андрія Москаленка, якого ми всі дуже любимо. Пані Олександре, шановні колеги, справді, я думаю, що у нас кожного є своя історія, пов'язана з форумом видавців. І я думаю, що кожного вона, ця історія дуже так трансформується. Я пригадую, що я вчився неподалік звідси на економічному факультеті в Шанхаї. У нас, коли наступав форум, то пари так плавно переміщувалися сюди на форум видавців. А тепер, власне, є дуже велика змога, коли маємо працювати в міській раді, то тепер не треба просто втікати на форум, тепер можна прийти і допомагати. Але насправді найважливіше – це те, що форум став не лише локацією, де презентують книжки, де говорять про книжки, про книгодрукування, а де говорять про справжні сенси. І та тема, яка видана цьогоріч, вона насправді є дуже, дуже сенсовною, вона є дуже важливою. Я дуже дякую за це організаторам і ще сьогодні вранці мав змогу бути якраз ще, наприклад, в Католицького університету, де вже в межах форуму нові інституції, нові організації, які створюються, об'єднуються, вони долучаються. Це кластер освіти і креативності, які вже говорять про інклюзію, вони там мають ряд своїх презентацій. Тут стратегії культури, міста літератури. Просто мені виглядає, що сьогодні під такою парасолькою форму видавців виглядає, що це не лише весь світ, не лише вся країна, а мені так виглядає, що зі всього світу люди об'єднуються. Пані Олександру і всій команді організаторів дуже дякую.